Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 8 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому новичку відео хочу показати доволі ранній сорт черешні, доволі крупний. Це пишеться в описі американська селекція, але по назві щось не дуже схоже. Назва цього сорту — вогняна куля. Ось у такий має вигляд на цей час. Черешня, бачу, середньоурожайна, точніше, має ось отакий калібр плодів. Ну, поїсти є. Це в мене вдома, бо в селі шпаки пообідали все начисту. Ось отака загрузка у неї. Дерево постійно це обрізається на живець. Приблизно розмір плодів 10-12 грамів. Гляньте, є ось незначні тріщини. В нас один день влив дощ, лив дуже сильно, потріскалось, ну, в принципі, вся черешня. Та, яка повинна була спіти, ну, із ранніх. Но не гніє. Ось має отакий вигляд. Черешня по смаку середньо-солодка, без гірчинки, дуже смачна. Зараз я нарву, продегустуємо, промірюємо цукор, який в цій черешні. Ну і побачимо, яка вага. Ось отак. Сортом я, в принципі, задоволений. Кожен рік є врожай, але такий середній. Не такий, прям, знаєте, що гронами прям висить дуже-дуже багато. Так, поїсти з сім'єю, в принципі, норм. Ну, якби вона не зрізалась на живець, я думаю, що було б набагато більше врожаю. По бурячках, з обробками все норм. Нічого такого страшного я не бачу. Зараз рвемо. Форма ось, давайте зараз зірву. Така цікава. Тут такі крупненькі. Ой. Ось отака. Вона аж так світиться. Зараз побачимо. Так, друзі, давайте ж побачимо, яка вага у цього сорту. Сорт ранній. Так само, як і Німба, так само, як і Ріта. В принципі, в приблизні строки дозріває. Ось 12-11 грамів. Дуже гарна на вигляд черешня. Так, це скільки воно? 10. Це, напевно, 9. 10. Вага непогана. Вага непогана. Для ранніх сортів це, вважаю, класно. Так, а ну хтось мене питав, скільки буде черешень на 100 грамів штука. Ну, зараз давайте положимо. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Так, давайте зараз побачимо, що в нас по цукру. Так, кому цікаво. Так, побачимо, яка м'якуш. Ось по соку. Сок червоний. Ось. Бачите, який? Доволі соковита. Так. Зараз залью віси. Хотів показати. Піду покупати нові. Так, давайте побачимо по бріксу. Скільки покаже. Так. Так, показує 17. Доволі непогано для раннього сорту. 17 брікс. Але, дивіться, наприклад, Німба, вона дуже солодка. Черешню я знімав. Ця черешня, в ній більше кислинки. Хоча по цукру вона показує більше. Зараз давайте продегустуємо. Якщо зрівняти з Німбою, наприклад, Німба, вона така хрустка. Набагато. Ця більш така м'яка. По смаку ця солодка. Є більш виражена кислинка, ніж у Німби. Дуже багато соку. Немає зовсім гірчинки. Приємний такий смак. Я черешню дуже обожнюю. Дуже мені вона подобається. Вся. Не люблю з гірчинкою. Так, ну, смак на висоті.
урожайність, в принципі, середня в моїх умовах, але це при той умові, що я постійно зрізаю весь приріст, в принципі, однорічний для черенків. Можливо, якщо її не обрізати так, урожайність буде набагато більша. Розмір класний, смак класний, на базар, я думаю, буде ульот. Тим паче в такі строки, строки ранні. Кому треба живці для щеплення цього сорту, можете звертатися, сорт провірений. Може в дождливу погоду тріскати трохи, але він не гніє. Ніяких обробок проти гнилі я не проводив. Так, дощ був один раз дуже сильний. Я думав, ну, що буде жопа. Ну, ось, де-не-де є тріщини, але вони нормальні, адекватні. В принципі, отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, звісно, ставте вподобайку. Буду дуже вдячний, пишіть коментарі. У кого як цей сорт показує в саду, буде цікаво почитати. Так, всім гарного дня, до побачення.